Всім привіт, друзі. Це новий випуск Політикиінфо новини з України та світу у нас на каналі. Виробництво морських надводних дронів, які Україна успішно використала для нападу на Кримський міст та російські кораблі, було налагоджено в межах країни на одному із підземних заводів. Джерело відомості від голови Служби безпеки України Василя Малюка у коментарі для CNN, а також прес служба спецслужби. Пряма мова. Виготовлення наших дронів здійснюється на одному з підземних виробництв на території України. Наразі в процесі розробки і реалізації в нас дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Обіцяю вам, це буде сюрпризом, особливо для наших ворогів. Докладніше, згідно з висловлюванням малюка, морські надводні дрони, що ефективно атакували кримський міст. А також російський десантний корабель, Оленегорський горняк та танкер СИК є розробкою Служби безпеки України. Він додав, що команда Служби безпеки України працює над розробкою цих дронів та їх виготовленням, залучаючи до процесу цивільних інженерів та і спеціалістів. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.